Міністерство закордонних та європейських справ Словацької республіки перенесло посольство Словаччини в Україні з Києва до Ужгорода. Тут уже працює заступник посла Словаччини. Прибуття самого посла планується на сьогодні, 24 березня. Про це повідомив міністр закордонних справ Словаччини Іван Корчик. Зазначається, що цим кроком Словаччина хоче показати, що вона залишається в Україні, і у такий спосіб офіс повністю функціонуватиме з Ужгорода. Працюватимуть у посольстві ті самі співробітники, яких евакуювали з Києва. Міністерство постійно оцінюватиме ситуацію у зв'язку з війною.